Луганської області застосувати обмежувальні протиепідемічні заходи червоного рівня, епідемічної небезпеки, відповідно до протокольного рішення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 13.04.2021 номер 20 та постанови Кабінету міністрів України від 9 грудня 2020 року номер 1236 про встановлення карантину на та запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом, зі змінами. Застосувати заборону на приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері громадського харчування, барів, ресторанів, кафе тощо, окрім діяльності з надання послуг громадського харчування, здійснення адресної доставки замовлень, та замовлень на винос та закладів громадського харчування в аеропортах. Це ті заходи, власне кажучи, які у нас діють і на сьогоднішній час. Приймання відвідувачів у торгівельно-розважальних центрах, крім приймання відвідувачів у закладах, визначених у пункті 2.4 цього пункту. Приймання відвідувачів в інших закладах розважальної діяльності. Приймання відвідувачів суб'єктів господарювання, які проводять діяльність у сфері торгівельного і побутового обслуговування населення, окрім. І тут так само у нас ми перераховуємо ті обмеження, які у нас діють на сьогоднішній час. Тут у нас ми дозволяємо працювати і суб'єктам господарювання, які торгують товарами на торгівельних площах не менше 60%, яких призначено для торгівлі продуктами харчування, пальним, лікарськими засобами, засобами гігієни, засобами масової інформації, і ветеринарними препаратами тощо. Торгівельна діяльність і здійснення адресної доставки замовлень дозволена так само. Значить, провадження діяльності з надання фінансових послуг, діяльності фінансових установ, діяльність з інкасації, значить, щодо ремонту комп'ютерів, побутових виробів, предметів особистого вжитку, перукарень та салонів краси за попереднім записом. Тобто це ще дозволяється. Виконання робіт і збирання і заготівлі відходів так само дозволяється. І провадження діяльності з надання телекомунікаційних послуг. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність з надання телекомунікаційних послуг, здійснюється за попереднім записом. Забороняється приймання відвідувачів закладів культури і проведення культурних масових заходів, крім роботи автоконцертів, автокінотеатрів тощо. Тобто це ті самі обмеження, які у нас наразі діють. Тепер приймання у спортивних залах, фітнес-центрах, басейнах відвідувачів, крім спортсменів національних збірних команд та їх тренерів, за умови дотримання відповідних санітарних і протиепідемічних заходів. Тобто цей пункт у порівнянні з тим, які у нас зараз діють, ці заклади ми закриваємо з тими обмеженнями, що я зараз зазначив. Тобто ми скасовуємо той пункт, коли ми дозволяли роботи фітнес-центрів, спортклубів, значить, за відповідно там попереднім записом на індивідуальні заняття. Забороняється також проведення всіх масових розважальних спортивних, соціальних, рекламних та інших заходів. Цей пункт у нас діяв, заборона. Крім того, робота закладів громадського харчування для місця харчування в готелях з 11 до 6 години наступної доби. Так само він у нас діяв. Діяльність ринків, крім продовольчих, продовжить у нас діяти така заборона. Значить, щодо освіти, так само залишаємо поки що роботу перших четвертих класів плюс дошкілля, тобто дитячі садочки, окрім тобто територій, які визначають самостійно. Наприклад, ми знаємо, що Оржицька громада прийняла рішення у себе на місцевій комісії ТБНС і заборонила діяльність повністю. Забороняється здійснення регулярних та нерегулярних перевезень пасажирів з автомобільним, міським, внутрішнім міським і внутрішньообласним тощо та залізничним транспортом в межах Полтавської області, крім транзитних перевезень та перевезень. Увага!
працівників, що задіяні на підприємствах, установах та організаціях, віднесених до критичної інфраструктури, медичний персонал, лікувальних установ, працівники підприємств, життєзабезпечення, органів внутрішніх справ, рятувальних підрозділів тощо, за спеціальними перепусками, виданими органами місцевого самоврядування за місцем проживання особи або роботи. Легковими автомобілями кількість пасажирів, включаючи водія, в яких не більше 5 осіб без врахування дітей віком до 14 років. Так само, окрім службовими та або орендованими автомобілями, транспортними засобами, підприємств, закладів та установ у межах кількості для засидіння і виключно за маршрутами руху, про які проінформовано не менше ніж за 2 дні органи Національної поліції. Пасажирів автомобільного транспорту міжнародного сполучення за наявності у них лабораторно підтвердженого негативного результату тестування на COVID-19 методом ПЦР, яке проведено більше як за 48 годин до дня поїздки. Ну і відповідна робота підвісних канатних доріг – це із аналізу, тобто протоколу і постанови 1236. Так само забороняється перебування на території загального користування без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, в тому числі виготовлених самостійно. Значить, тут цей пункт буде добавлений відповідно до постанови 1236 за умови неможливості дотримання соціальної дистанції від там 1.5 метра, значить, і більше. Крім того, будемо, ну і далі щодо контролю за виконання постанови покласти на головне управління Національної поліції Полтавської області, управління патрульної поліції Полтавської області та головне управління Держпродспоживслужби Полтавської області. Крім того, будемо ще додавати розпорядження зараз органів місцевого самоврядування щодо проведення своїх місцевих комісій ТПНС щодо можливих додаткових обмежень відповідно до під ситуації, яка у вас є на територіях. У зв'язку з цим обмеженням, зокрема по топтотранспорту. Будь ласка, чекаємо від вас пропозиції щодо визначення критичних об'єктів інфраструктури, тих підприємств, установ та організацій, які мають працювати. Але підкреслюю, що вони мають відповідати всім необхідним вимогам.